Біженці, відбудова, опалювальний сезон на тилових регіонах України. Нині це для них дуже велике навантаження. Всі області співпрацюють, аби прихистити внутрішньопереміщених осіб і відбудувати зруйноване росіянами. Як відбувається цей процес? Про це і не лише про це ми поговоримо з очільником Черкаської області Ігорем Табурцем. Я вас вітаю, пане Ігоре. Вітаю вас. Ми щойно говорили про внутрішньопереміщених осіб із пані Іриною Верещук. Скажіть, будь ласка, скільки вимушених переселенців зараз у Черкаській області? Які умови там для них створені? Наразі на Черкащині перебувають на постійній основі, проживають трошки більше 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Вони практично проживають в основних місцях компактного проживання, але все-таки більшість проживає в приватному секторі, тобто по територіальним громадам. Зараз от уже в 9 регіонах України відбулися засідання Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України. От, зокрема, напередодні таке засідання провели в Житомирі. На вашу думку, в чому полягає важливість от такого нового формату діалогу? Дуже важливий і цікавий формат, тому що співпрацюють практично і органи державної влади, і обласні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування, і саме головне, практично гравці приватного сектору, тобто громадські організації і приватні медичні і соціальні заклади. Тобто в такому форматі, коли ми обговорюємо будь-які проблеми, хто піднімає цю проблему, звісно, є можливість обговорити на всіх рівнях, і саме головне, підключити саме всі рівні. Сьогодні ми от, проводячи такий формат, обласний конгрес, тобто саме місцевих і регіональних влад, ми затронули три основних питання. Це і захисні наші укриття, це реабілітаційні спроможності громад щодо зустрічі наших ветеранів і захисників. І це, звичайно, підготовка до опалювального сезону, непростого сезону, якого ми всі очікуємо. Мали змогу це все обговорити і практично у взаємодії з органами державної влади, з центральною владою і з органами місцевого самоврядування визначили пріоритети і визначили питання, за якими ми будемо звертатися, звісно, і до наших вищих державних органів. Пане Ігоре, ваш регіон опікується відновленням трьох сіл на Херсонщині в рамках програми «Пліч-опліч». Розкажіть, будь ласка, які результати цієї роботи? У нас три села – це Новопетрівка, Іванівка і Миколаївка, саме Високопільської територіальної громади. Ми маємо наразі вже практично трошки більше 100 відбудованих осель, тобто де замінені дахи, вставлені вікна, часом замінені і вставлені також і дверні конструкції. І наразі продовжується робота ще одночасно, близько 30 десятків будинків відновлюємо. Працюють громади, дуже активно підключилися волонтери, будівельні організації, які виконують практично у нас безперервно ведуть роботу і вдень, і вночі. І по великому рахунку задачі, які ми ставили перед собою на початок жовтня, ми практично всіх їх досягнули, але, на жаль, дуже багато пошкоджених будинків, тому будемо продовжувати цю роботу сьогодні. Постачання будівельних матеріалів іде, і паралельно робимо проектно-кошторисні документації, куди буде виділятися також фінансова допомога з фондів Міністерства відновлення. Я вам дуже дякую за цю інформацію. Це був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.